Вітаю в ефірі телепрограма «Шахімат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про проєкт «Січеславщина. Борці за незалежність України». В нашій студії голова громадської організації «Дніпровське товариство політичних в'язнів і репресованих Дніпропетровської області» Іван Дремлюга. Іван Дремлюга – голова громадської організації «Дніпровське товариство політичних в'язнів і репресованих Дніпропетровської області». Закінчив Київський державний університет за спеціальністю інженер-геофізик. З 2019 року – голова регіональної комісії з реабілітації при Дніпропетровській облдержадміністрації. Улюблена страва – картопляники, хобі – садівництво. Іване, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Пане Іване, мені от одразу хочеться все ж таки почути вашу власну історію, можливо. Як так сталося, що ви очолили громадську організацію, саме товариство політичних в'язнів і репресованих? Ну, ви знаєте, в житті деякі моменти бувають випадкові. І саме так сталося зі мною. Тому що в 2016 році тут виникла проблема, як відродити це товариство політичних в'язнів репресованих, яке довгий час очолював Василь Сірий, такий відомий дисидент. Ось я покажу про нього, ми видали свого часу листівку. Василь Сірій, який був в ув'язненій психіатричній медицині більше 13 років. Ну, людина заслужена, і він її очолював з 2003 року. Саме він і створював цю товариство. Він створював, і він до 2011 року був на чолі цієї організації, аж до своєї самої смерті. Я був на похоронах, і через деякий час, там пройшло 4 роки, цю організацію очолували заступники, вони практично не вели ніякої такої роботи серйозної, і тим більше не було бухгалтерських звітів, і ця організація фактично припинила своє існування. І до мене звернулися політв'язні з тим, що я, як ще відносно була молода людина, міг би дати нове життя в цю організацію. Ну, а я, так було в моїй біографії, що я теж був ув'язнений, але вже трошки пізніше. І тому мав досвід і тюремний, і життєвий. Тому вони до мене ставилися з великою повагою. І я погодився, що цю організацію очолювати, треба було зробити її, так би мовити, ребрендну, тобто заново зареєструвати, і тому і поміняли назву на Дніпровське товариство політв'язнів репресованих. Починаючи з 2016 року, я зайнявся цією роботою, і хотілося показати, що тут не просто жертви політичних репресій, а що це діяльна організація, яка може внести певною мірою свій вклад в розбудову українського суспільства. І перш за все це робота з молоддю, показати ті злочини комуністичного режиму на конкретних людях, які на собі це відчули. А також показати тих борців, які не змирилися свого часу з цим режимом і вели боротьбу з ним. Ось це було такою моєю задачею. Я включився в цю роботу і сподіваюся, що вона ведеться достатньо активно. Пане Іване, тож от ви кажете, що ви велику увагу приділяєте саме роботі з молоддю. От саме, власне, через те, що важливо донести саме молоді, от загалом через історії цих людей, так? От ми так плавно підходимо саме до проєкту, про який зазначили, що сьогодні будемо говорити, Січеславщина, борці за незалежність України. Для того, щоб не повторювати помилки минулого, так? Потрібно про них знати. Ну, безумовно, потрібно знати. І дуже важливо, коли ти показуєш ці приклади на біографіях конкретних людей. А у нас в товаристві було достатньо багато людей, які боролися з тим режимом, і я їх пропагував, і ми разом з ними проводили зустрічі з молоддю, з студентами, і розповідали про ті історії. А
кожне життя кожної людини було надзвичайно драматичним, і це передавалося аудиторії, і всі відчували, що не просто вони там читають якусь книжку, що вони там от бачать там знущання над в'язнями, а вони бачать реальну людину. І часто це були люди, які абсолютно були безвинні, часто це люди були, які чинили опір тій системі. Але все одно, коли це розмова йде про конкретних особистостей, то воно зачіпляє більше людину, ніж говорити взагалі. Ну і з часом я собі поставив так за мету, коли вийшли закони про декомунізацію, що а хто ж буде цим займатися? Це ж не просто декомунізація, це не просто перейменування вулиць, зміна пам'ятників, але й зміна свідомості людської. А для того, щоб її змінити, потрібна клопітка і постійна наполеглива робота. І тому ми вирішили, що будемо на місце тих міфологізованих героїв-комуністів, які до сих пор були відомі всім, які створили і об'єднували радянську спільність, треба поставити тих героїв, які боролися за вільну Україну протягом всього цього 70-літнього періоду, починаючи там, з 18-го року, закінчуючи 91-м роком. І тому така виникла ідея розпочати проєкт «Січеславщина. Борці за незалежність України». Ми в міру наших фінансових можливостей, а фінанси у нас невеличкі. Як у громадської організації. Як у громадської організації, вони з'являються від того, що ми беремо участь у обласному конкурсі на певні проекти. От якраз наш проект про декомунізацію, він там кожного року виграє невеличкий грант. І в рамках цього проекту ми видаємо 4 інформаційних буклети про маловідомих людей для широкого загалу. Маловідомих, але з важливими історіями. Цього року ми видали такі буклети. Це от про Василя Сірого, це наш колишній голова, нині покійний. Потім це був відомий дисидент. Потім от мало кому відомо Олена Шпота, письменниця. Розкажіть трошки про неї. Олена Шпота, письменниця, яка народилася тут на нашому Амурі, так званому, так? Раніше це називалося Манулівка. Вона була з сім'ї залізничників, закінчила гімназію і стала українською письменницею. Але після того, як от певний період українського відродження буде, з 29-28 року, потім стало дуже важко працювати українським письменникам, доносити своє українське слово, правдиву історію, тому вони починали, її чоловік Мінько, такий був теж письменник, вони опинилися в певній ізоляції. Через деякий час, в 35-му році, вона була навіть засуджена, на півтора роки сиділа в ув'язненні, але не змогли доказати її якусь певну провину і вину, її випустили. А з приходом, з початком Другої світової війни, з приходом німецької окупаційної влади, вона працювала в газеті, в місцевій газеті, і друкувала там свої твори. Ну, так сталося, твори, звичайно, були такі, пропагували любов до України, до своєї рідної землі, до рідної історії. Але в 43-му році, під час бомбардування радянської авіації міста Дніпропетровська, був і такий випадок. Вона загинула, і в місті Дніпропетровська на той момент був такий помпезний, величезний похорон, коли маса людей вийшла для того, щоб віддати її пошану. Так, так. Ну, от з родини, виходить, в неї був один єдиний син, який за деякими відомостями пішов в УПА, воював, потім пропав. А залишилася і до сих пор проживає в нашому місті її правнучка 72-го року народження. От така цікава особистість, про яку ми майже не знаємо або мало знаємо. Так? От сучасний дисидент, так би мовити, от Микола Кучер – це вчитель з Кам'янського, теж ми про нього мало знаємо. Відсидів, будучи студентом нашого Дніпропетровського університету, істориком, він декілька листів написав з критикою радянської влади, за що отримав 8 років, відсидів 8 років в Дубровлазі. Ну і останнє, кого ми цього року видали, це Кость Пестушко, такий атаман,
який, ну, немає у нас такої нормальної фотографії, це вже фото художника, художній твір. Він цього 1898 року народження. Да, він все прожив 23 роки, але це був людина, яка очолювала опір більшовизму на теренах нашої області, а також сучасної Кіровоградської області і Черкаської. Він був, як називає, атаман степової дивізії. Тобто це в період 21-го року, коли продзагони ці більшовицькі забирали людей збіжжя і продукти, він очолив опір цій системі. До речі, дуже цікаво, що тут важливо розібратися в цих атаманах, тому що є різний підхід. Багато хто, наприклад, славить такого ватажка, як Нестор Махно, то я мушу сказати, що я з цим не погоджуюсь, тому що це був не державник. Він ніколи не ставив собі за мету здобуття української державності. І Кость Пестушка ось про нього що говорить. Махновці – це банда, яка живе сьогоднішнім днем. Махно ніколи і нічого не мав спільно з українською справою. Це говорить людина, яка певний час навіть співпрацювала з Махном. Тобто в цих питаннях складних, історичних, ми розбираємося і стараємося людей, які іменно ставили своєю метою здобуття української державності або її захист, визнавати героями того періоду. Пане Іване, скажіть, будь ласка, яким чином все ж таки вибираєте саме ось цих конкретних особистостей? Можливо, у вас є якась комісія така в саме спілці? Ну, ми співпрацюємо з краєзнавцями. Відомий такий дослідник Микола Чабан. Так. Відомий у нас є член Микола Чабан, член нашого товариства. До речі, в цьому році ми його прийняли, тому що в нього дідусь був репресований. Є такий Михайло Рябцев, теж дослідник, краєзнавець. Працюємо з Інститутом національної пам'яті, з представниками. Володимир Сацюк з Кривого Рога, відомий дослідник. В цьому році, от, до речі, Костю Пестушку в Кривому Розі було відкрито такий, ну, знаменний пам'ятник. Тут є фотографія цього пам'ятника, ну, мабуть, не буде видно. Але це було урочисто і за підтримки місцевої влади зроблено. Тобто, з часом люди переосмислюють ту минувщину, і героїв, які боролися за Україну, вони, ну, мають підняти на прапор, возвеличити їх і віддати їм шану. Це ми таки започаткували цей процес. У нас на даний момент видано таких інформаційних листівок на 16 осіб. Тобто так? Вже це скільки різно, років? Так, люди різного періоду, починаючи от Кость Пестушка, значить, опір 21-го року чинив більшовицьким загоном. Олена Шпота довоєнний, так би мовити, період, сучасний, допустимо, Микола Кучер, це сучасний дисидент, який в 56-му році був арештований. Тобто цей весь період, ми таке точково, так би мовити, визнали тих людей, які були достатньо, ну, принаймні, краєзнавцями відомих для краєзнавців. Але ще дуже багато людей нам невідомих, і ми послідовно проводимо таку дослідницьку роботу, і потім видавничу роботу. Так. Пане Іване, а скажіть, будь ласка, чи є вже, так би мовити, обрані особи, які, все ж, яких ви включите саме в створення ось цих брошур на наступний рік, на 2022? Ну, є в мене ще декілька людей, але цей список, так би мовити, не повний, він ще не сформований. Так? Угу. Щоразу ми намагаємося вибрати серед тих, що є, тих, що мало про хто про нього знає. Так? Допустимо, є такий у нас Григорій Омещенко. Ну, як правило, це люди вже, звісно, в які відійшли з життя. Так? Григорій Омещенко, наш земляк, якого є вже на музей лоцманів, так? Він був ув'язнений на 10 років після війни тільки за те, що підняв тему Голодомору 46-47 років. Відбувши це ув'язнення, він прийшов, працював вчителем, і коли настав період, так би мовити, нового відродження України, от 88-90 років, він член був Товариства просвіта, член Народного руху, я його знав особисто, цього поважного дідуся. Це така була глиба, ну, він дуже гарно міг розповідати про історію як учитель.
І він був безкомпромісний в питаннях, значить, оцінки діяльності комуністичного режиму. І про нього все-таки багато відомо, тому ми поки що про нього не видаємо таких листівок, а видаємо про ті фігури, які, можливо, менш помітні, так? Менш відомі, але в яких біографія дуже насичена. Ну, наприклад, Сарма Соколовський з Новомосковська, він помер в Новомосковську. Ну, людина унікальна, який був і в спілки визволення України, засуджений спочатку, так? Потім він був під час Другої світової війни в ОУН. Його 4 рази засуджували, і 3 з них до розстрілу. І йому вдавалося цього уникати, і він 4 рази створював втечу із місця ув'язнення, залишився живим, і потім видавав багато книжок, поезії, унікальна людина. Так, дійсно, от ви розповідаєте, така доля, так, доля насичена, ну, і так. З гострими кутами. Про кожного з цих людей можна робити окремий фільм, і він буде цікавий, тому що ну, такі нестандартні ситуації вони попадали. Але були віддані одній ідеї. Як сказав, от що мене переконує в цьому, що це правильний шлях, як сказав поет із Кривого Рогу Михайло Пронченко, якого гестаповці розстріляли в 42-му році, а він був членом ОУН і видавав газету «Дзвін», що не треба нам нічого від життя, ні пощастей, ні грошей, ані слави. Лише держави треба вороття, святої української держави. От, до цієї держави стільки довго йшли, стільки багато людей поклали на цьому шляху. І тому зараз, коли наша держава опинилася під загрозою, я думаю, треба всіма силами зміцнювати її і оборону тримати, і подолати оце наше внутрішнє роз'єднання, щоб ми в цих дрібницях не зав'язли, щоб ми бачили головне – зберегти державу. Буде держава, буде нація і буде розвиток нашої громади української. Ви дуже важливу таку корисну справу робите. І дійсно для того, щоб була держава, треба і пам'ятати про цих важливих людей, які все ж таки боролись за незалежність України кожен в своєму часі. Так. Пане Іване, я знаю, що є такий закон вшанування пам'яті борців за незалежність України. Якщо коротенько, що він саме в собі містить? Ну, по-перше, цей закон визначає, що всі ті громадяни, що проживали на території України і з 1917 по 1991 рік, по 24 серпня 1991 року, так чи інакше доклалися до боротьби за незалежність України, у складі якихось об'єднань військових, політичних, громадських, вони визнаються борцями за незалежність України. Тобто ми якраз, от, враховуючи цей закон, і створюємо цю серію видавництва «Січеславщина. Борці за незалежність України». Ну, до речі, серед цих людей, які визнані Верховною Радою борцями за незалежність, є і члени Народного руху до 24 серпня 1991 року. Ну, воно формально визнано, але реально на практиці цей закон ще практично не працює, тому що… Ви сказали, так би мовити, є такий статус саме людей, які є борцями. Так, оцей статус, він ніби як і є, але коли… Що він за собою містить? Що за собою? За собою він містить визнання. Але як це доказати? Наприклад, я пропонував свого часу комісії, створити комісії при обласній раді, щоб надавати цей статус конкретним людям, щоб ця комісія могла визначати, ти є борець за незалежність України, а ти не є. Ти маєш отримати якесь посвідчення. Якщо ти опинився в якійсь скрутній ситуації, то держава чи місцева влада може тобі надати якусь допомогу. Ну, поки що, на жаль, така комісія не створена, а в деяких областях вони вже існують. Тому мені хотілося б, щоб все-таки місцева влада підійшла до цього з розумінням, що тому що багато людей, які зараз опинилися в складних ситуаціях, я знаю там рухівців 90-х років, які віддали свою енергію, своє здоров'я для того, щоб Україна відбулася. Зараз вони там пенсіонери, хворі, ніхто їм не допомагає, ніхто не
ну, ні місцева влада не дивляться. Якби у них цей статус затверджений, і вони мали якесь посвідчення, то, можливо, могли б вони отримати якісь пільги. Це, по-моєму, дуже важливо підтримати таких людей. Так, от виходить, що ваші подопічні, от саме політичні в'язні, репресовані, вони такого поважного віку, так? І вони, і ви як правозахисник, напевно, заступаєтесь за них і намагаєтесь їм допомогти в ситуаціях. Ну, і я знаю, як ви розповідали, давайте ми до цього вже плавно будемо підходити, що загалом є таке проблемне питання, що статус є, а пільг немає. І зміни в законі, от навіть в травні цього року був затверджений новий зразок от цього, так, посвідчення, а як ви кажете, що, що з бланками. Давайте ми розділимо, так, значить, давайте. Це ми говорили про борців за незалежність України, а є закон про реабілітацію жертв політичних репресій. Ну, він зараз, правда, називається «Про реабілітацію жертв репресій тоталітарно-комуністичного режиму». У 2018 році Верховна Рада внесла до чинного закону на той момент поправки, і тепер для того, щоб отримати визнання від держави, створені комісії при обласних державних адміністраціях про реабілітацію. Називається Регіональна комісія про реабілітацію, яку я очолюю при нашій державній адміністрації, а також є Національна комісія про реабілітацію. Ми, як комісія, ну, до складу цієї комісії входять поважні представники від обласної прокуратури, обласної СБУ, обласного СБУ, поліції, Державного архіву, обласної ради, а також історики і громадські діячі. Всього 10 чоловік. На заяву представника, який хоче набути статус і має для цього підстави, ми, значить, беремо всі необхідні документи, якщо їх не вистачає, робимо запити в певній інституції, отримуємо документи, повний пакет, і потім виносимо рішення. Але рішення наше рекомендаційне. Тобто ми направляємо після розгляду на комісії матеріали в Київ, але рекомендуємо там визнати потерпілим від репресій чи визнати реабілітованою особою. Відмовити ми не можемо. А рішення приймає все ж таки національна комісія. От, наприклад, зараз вже ми працюємо більше як 2,5 роки. Ми розглянули 104 справи. Ну, може бути в одній справі і декілька прізвищ. Наприклад, коли йде розкоркулення, то, як правило, це дуже великі сім'ї були на момент розкоркулення. Там 5-7, буває 10 чоловік. І коли ми по заяві заявника, то можна в одній заяві може бути реабілітовано 10 чоловік, так? Всі, які були на той момент. Тобто ви сказали от саме кількість заяв, але набагато більше. Людей було набагато більше, так. Значить, на даний момент розглянуто із наших подань 77 справ, це десь 74% від того всього, що ми дали. Ну, це зумовлено тим, що Національна комісія теж має обмежений склад, і коли з усіх областей туди стікають ці матеріали, то їм просто, ну, як кажуть, по горло, вони забиті цією роботою, вони не встигають це робити. Це є з певною мірою недостаток, недосконалість цього закону чинного, тому що, на мою думку, можна було, допустимо, статус потерпілих від репресій визначати і регіональною комісією. Тим більше, що за цим статусом нічого поки що людям не надається. Крім... Тобто маєте на увазі, пільг ніяких немає? Ніяких пільг немає, на жаль. І я, як громадський діяч, я добиваюся того, щоб місцева влада все-таки таким людям надавала пільг. Що це за категорія людей, які набувають статус потерпілих від репресій? Ну, це, по-перше, діти тих батьків, які були під час масових репресій 37-38 року, залишилися без батьків. Тобто це люди, народжені, починаючи з 20, в мене є найстарша людина 21-го року. Тобто це люди вже поважного віку. До 37-го, так? Тобто люди поважного віку, які завжди до них ставилися як до члена сім'ї ворога народу. А тепер їм надається статус, що він потерпілий від репресій, але за цим статусом немає ніякого визначення. То, на мою думку, я звертався до обласної ради, звертався до міської ради міста Дніпра про те, щоб таким людям теж надавати якусь щомісячну допомогу, оскільки вони вже в такому віці, що
Ну, практично, треба перед ними вибачитися за ті злочини, що проти їхніх сімей були створені. І, ну, хоч трошки їх опікувати матеріально. Так. То чекаю відповіді, можливо, ми доб'ємося того, щоб такі... Їх не так багато залишилося. По місту Дніпру це всього 37 осіб. А по області на даний момент 48 осіб. Це не настільки багато для міського чи обласного бюджету, щоб просто відкинути мої пропозиції. Сподіваюся, що вони будуть прийняті, ухвалені. Я так розумію, що є лише от одноразова якась допомога до травневих? Так, воно є не скрізь, але в місті Дніпрі, на щастя, є одноразова допомога до дня вшанування жертв політичних репресій. Це такий, ну, відзначення цієї події відбувається в третю неділю травня за указом президента, що президент Кучма це зробив, потім перевидав документ Ющенко за указом, за цим указом визначається це вшанування. До цього дня, за поданням нашого товариства, я складаю списки людей, надаю необхідні документи, там, підтверджуючи довідки, копії паспортів, ну, цілий набор документів подаються до міської ради, і міська рада виносить там рішення про надання такої допомоги. Ну, на жаль, розмір цієї допомоги, ну, мене далеко не задовольняє, тому що час йде, гроші знецінюються, а вже 3 роки підряд сума лише 800 гривень. І тому я виходив з пропозиції збільшити цю доплату хоча б на рівень до 2000 гривень. Мені пообіцяли, що в наступному році це буде враховане в тому бюджеті, який буде прийнято цього року. Так що від себе співробітничу я, безумовно, з владою, намагаюся знаходити спільні точки, тому що, ну, ясно, що важко донести пріоритет цих моїх заяв, але все-таки люди повинні зрозуміти, і перш за все чиновники, що Україна не відбулася сама по собі, що за цю Україну люди боролися, жертвували своїм життям і здоров'ям, і тому, хто це робив або став жертвою тих злочинів, що понесла комуністична система, то треба їх якось тут підтримати. Треба їх підтримати, вшанувати. Так. А скажіть, будь ласка, пане Іване, а як в інших областях, от про Дніпропетровщину ми вже поговорили, а як в інших областях України? Чи є підтримка, от дійсно така щомісячна, якісь пільги, чи як? Ще до виходу цього оновленого закону про реабілітацію жертв репресій, то в західних областях там... Ну, це Львівська, Тернопільська, Волинська і Івано-Франківська, там робилися доплати ув'язненим особам, тобто реабілітованим особам. Такого терміну, як потерпіли від репресій, тоді ще не існувало. Значить, вони теж нічого не мали, але зараз питання це піднімається, і наскільки я контактую зі своїми колегами по цих областях, то вони хочуть запровадити з наступного року теж такі доплати. Пане Іване, дякую вам, що ви сьогодні прийшли так, і трохи розповіли про громадську організацію Дніпровське товариство політичних в'язнів і репресованих, і про важливий такий проєкт «Січеславщина. Борці за незалежність України». Трохи почали про питання, які дійсно такі на поверхні, потребують вирішення. Ви дуже корисно, важливу справу робите. Якщо я ще можу додати, що ми всім проводимо лекції, в педучилищі було декілька лекцій, потім були лекції в бібліотеці імені Світлова, де ми роздаємо ці листівки, а також у нас виготовлені по кожній особі великі банери, ми їм ставимо розтяжку, і люди повинні треба бачити можна цю постать, познайомитися. І, ну, розумію, що не в кожному це відкладеться, але все-таки є надія на те, що ну, хтось буде пам'ятати про це, тому що, не знаючи нашої історії, ми не побудуємо нормальне наше майбутнє. Так. Дякую вам, пане Іване, що сьогодні були з нами, розповіли важливі речі. Дякую вам, що запросили. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре! Thank you.